На те, що я чую, лише на 7% впливають слова, з якими до мене звертаються. Все інше – це тон, жести і міміка, з якими людина говорить, коли звертається до мене з тією чи іншою інформацією. Про це не можна забувати, не дивлячись на те, що часу, як правило, на те, щоб готуватись до комунікації, до спілкування, в менеджерів і у керівників вищої ланки, як правило, мало. І ще одна важлива штука – розуміти, а яка мета вашої комунікації, що ви хочете сказати, коли ви говорите. Чи ви хочете проінформувати когось про щось, чи ви хочете звернути увагу на чиюсь поведінку і спробувати її змінити, чи ви апелюєте до емоцій. До тих пір, поки ми не торкаємося серця, емоцій, душі і наших цінностей, те, що ви говорите, не є таким важливим, і ми не можемо використовувати цю інформацію для розвитку особистого, для вашого розвитку, розвитку компанії. Із досвіду найбільша помилка, яку ми робимо в комунікаціях, це не зважати на то, чи готова людина до певної розмови в певний час. Чи розуміє людина на тому рівні, на якому ви з нею спілкуєтесь. Чи мислить людина так само. Чи ті слова, які для вас багато значать, так само багато значать для людини. Тобто підбирати форму комунікації, зміст комунікації, інтонацію комунікації, в залежності від того, з ким ви спілкуєтесь. І це буде запорукою успіху.